Депутати звернули увагу на безлад на вулиці Зоопарковій. На четвертій станції фонтану карети швидкої долають бездоріжжя вже майже півроку, а місцеві жителі постійно скаржаться на те, що після того, як дорогу розрили, проїжджа частина перебуває в жахливому стані і ремонтувати машини доводиться дуже часто. Влітку на Зоопарковій після дощу провалилася вантажівка з напівпричепом. На допомогу вантажівці тоді прибув автокран, але він також застряг. Звільняти проїжджу частину місцевим довелося власними силами. Депутат Одеської міськради Ольга Квасніцька звернулася з письмовим запитом до департаменту муніципальної безпеки. Департамент у свою чергу має надати відповідь за 10 днів. Я здесь призываю всех одесситов быть активней, особенно тех, кто живет и пользуется этим участком. Улица Зоопарковая, мы знаем, что она достаточно стала активной из-за застройки жилыми домами. Мы видим, как много там и автомобилистов, и пешеходов. Я сейчас не поднимала вопрос тротуара, я поднимала вопрос исключительно дорожного покрытия для того, дороги, для того, чтобы понять, когда мы увидим отремонтированную дорогу. И самое важное, будут убраны те блоки, которые на двух участках дороги установлены, которые являются очень небезопасными.